Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Бігрін. В попередньому відео ми тестували акумулятор Форфактора 18650 відомого китайського бренду DLG. Тестували його високими струмами, розряджали його силою струму 15 А. На цьому відео хочемо продемонструвати, наскільки посипався даний акумулятор після такого розряду. Значить, ми щитували оцю банку, на ній видно сліди на. На плюсі і на мінусі від щитки. Ви бачите таку легеньку м'ятинку, тому що він був в зажимах для хорошої струмопередачі. І подивимося, який внутрішній опір щитаного акумулятора. Значить, внутрішній опір щитаного акумулятора становить 22.1 мільйон І такий самий акумулятор, який не щитивався з цієї самої партії. Навіть внутрішній опір даного акумулятора, який не щитувався, є чуть-чуть більший на 0,03 мільйома. Це свідчить про те, що все-таки даний акумулятор є високострумним, і після щитки в 15 А його внутрішній опір фактично не змінився. Дякую.